Сьогодні іноземні захисники в Україні мають більше обов'язків, аніж прав. Зокрема, це стосується тих, хто не може повернутись на свою батьківщину – РФ і Білорусь. А для того, аби отримати українське громадянство, вони мають виконати 3-річний контракт або здійснити героїчний вчинок. Коли у мене у 18-му році закінчився термін дії мого паспорту, то міграційна служба мені відповіла, ну що, їдьте до Білорусі і обмінюйте паспорт там в своїй країні. А в Білорусі чекає шановний Пюрер. Що означає от саме для вас, наприклад, повернення в Білорусь? Ну, 16-го року конкретно от моя ситуація. У мене 16-го року перша моя кримінальна справа, яку проти мене режим білоруський був порушив, це 361 частина 4 статті «Участь в бойових діях на території іншого государства». Тобто, по факту, мене звинувачували в найомничестві, тобто, що я найомник. Як сам Лукашенко виступав по телебаченню, казав, що ми тут отримуємо $10 тисяч щомісяця. До 22-го року, до підписання контракту з Міжнародним легіоном Головного управління розвідки України, я не отримував жодної копійки. І це в прямому сенсі. Їжу, форму, все необхідне для того, аби я міг далі продовжувати боротьбу, постачали волонтери. Я зміг на свій білоруський паспорт в Польщі відкрити рахунок. В Україні того я не міг зробити, хоча в Польщі я був просто проїздом і не проживав навіть там жодного дня. Приїхав і на наступний день я міг відкрити. В Україні я того не міг зробити, хоча офіційно де юре я був волонтером організації, я тут мав посвідку на проживання. Але такого права я не мав. По-друге, це знову ж таки права, автомобільні права. Особисто в мене є права, але я їх отримав ще в 17-му році. Я їх отримав через те, що я де юре оформився як волонтер. Тобто, по факту, я обманював українську державу. Я не казав, що я доброволець, дайте мені документи, бо добровольці ніяк не мали права на документи. Якщо ти волонтер, ти мав. І от я, як волонтер фонду, мав можливість отримати посвідку, з якою я мав можливість отримати права. Сьогодні, безумовно, якщо ти воюєш, ти на контракті в Збройних силах, але в тебе немає посвідки, ти не можеш сьогодні отримати права. Ну, дивіться, самі прості моменти, як базові, як отримання, як відкриття рахунків сьогодні, як мати доступ в Дію, яка дозволяє в електронному вигляді мати всі необхідні документи, оформлювати всі дії. Це потрібно нам посвідка на постійне проживання, яка дає право на 3 роки проживання. Є тимчасова посвідка на тимчасове, є постійна. Як мінімум, видача постійних посвідок на проживання тим особам, тим людям з тих держав, які, не з держав-агресора, наприклад, які зацікавлені в цьому. Для нас, для білорусів, треба взагалі зазначити, нещодавно, буквально пару тижнів тому, в кінці якраз вересня, був прийнятий закон, Білоруський суд визнав по заяві Генпрокуратури Білоруської полк Каліновського терористичною організацією. Сьогодні ми терористи. Всі консульства Білорусі сьогодні припинили видачу паспортів в своїх консульствах. І там говорять, приїжджайте в Білорусь, там оформлюєте. Для всіх, незалежно від статі, від його року народження і так далі. Тобто, ми не можемо сьогодні отримати замінити права. У мене паспорт мій білоруський не дійсний з 18-го року. З 18-го року, одразу, як у мене закінчився паспорт, я взагалі полягав бути депортованим. Тобто, це громадянство для країн-агресора, для осіб, які приїхали, які воюють з країн Білорусі, Росії. Це посвідка на тимчасове проживання. Вона на постійне проживання. Оці документи дозволять вирішити наші юридичні проблеми.